Наша невеста не запомнила. Мама! Давай, ты один ключ, я тебе две бумажки даю. Мама, чушь, так тут три чашки. Речики, две бумажки. Да. Хочешь, и чашку будешь куплю. Ты поставишь на меньше. Да, да. Ну что? А теперь приди свою фалюлю. А ну, як ти гадаєш, значить, вложитиме гроші до на кожний той. Та пішли ми в баню. Ага. А ну, я тебе скажу. Пастора, тобі вже очки треба. Дай молодий роздивитися. А дай, Русь, дай тільки ви потім подивитися. Ну, це ви, це хтось, це дуже дрібний. А ну ж, знайдіть. А ви не пхайте кругом пастора. Оце. Так, а ви пайовики знаєте? А дитина, хай вийде, поцілує і ми зрівняємо. Що плати? Може це буде? Не плати, Елена, поцілуй мамочку. Ні, ага, там може поцілує. Ні, вона щас прийде, поцілує. Дай поцілуй, давай. Платить нам, бо там всі гроші. Не плати, не плати, не плати. Так що? Що ти що таке? Сладке таке, велике, велике. Ти що, не наше? Не наше. Я ваша. Ти що, не наше? Я мала. Слава, слава. Яка не вірна мені. Який ти? Он там клетів, там масло. Ось ще один. Ота ми не дійдемо. Ви думали, що були приїхали, щоб так заплатити? До цього города пішло. Осаночка у нас. Нашу не заплатили. Ну, де ті бачки? Давайте ми продарувати зараз. Чуєте? Та ось бачки. Так, а як? Кажіть, який у вас закон? Становіться, ми вас будемо дарити, чи як? Я не знаю, який закон. Бачки, бабусі, дідусь, де? Де? Усі родичі. Та немає ще ні. Бабусі, ми вдарим за столу, вам ніколи давайте. Давайте, давайте. Ні. Оце сватові оце, а оце, щоб підмивався ж. А оце мамі. А оце мамі на платтячко таке. Та що тобі? Платочок, рана і сорочка. Щоб не дай Бог, дядьку гайота перебився було котішу. А де ваша мама? А тобі дитину озері, як у кухточку. Ох, я гарна. Та жовта. О, а де бабуся? А де бабуся? Я хочу. Так, а бабусі ми ось накнемо теж. Оце таку хусточку, або це така ноготочка. І так фартушок, дивіться, з якою горочкою. Спасіба. Це моя батьківському. Спасіба вам. А ще де? Ось це ваш кульок. Місяць. А це на платочку, теж такий самий фартушок, бачите? Там і платочок, так? Оце, щоб сумні ветерони, ну чорні, не вогні. А де ж тобі? Немає. А де, яка бабуся дідуся? Оце дідуся і передасть. Ну і все, і пойдемо. Та відкривайте, або шампанське, хлопці, та час. Я тобі нічого звати не приглашаю. Давай, відкривай, поки там прошивки, ти відкривай, бо вредиш. Говорю, бери закусуй. Після чого? Та, малеш. Вона кладала все, щоб їли. Туди в люстру треба хоч шкоду, хоч одну зробити. Подійди. Води, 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 води. Бочком перевертай, чуєш? Не жаліє. Ні. Чужа швидко. Ти ж там хоч мило моїти, не так висіла. Ось, мама. Це ж добрі, що тобі прийшли. Так. Ну, то беріть. Соль, давайте, беріть. Быстренько. Свахи, быть, быть, быть.
Желаю вам всего хорошего. Ох, і добре. Ваше. Та отуди видіть, я тут тільки і усі побачать, скільки викала. Вже всі побачили. Та ще тільки перва. Ще сам прийдіть. Я сама, я не своя, выдай мне автографы, я мучаюсь в автографы. Если только я не своя. Она еще невеста нет. Куда нам идти, Коля? На автобус? Да, в автобус. Да. На автобус. Кто бежит в автобус? У нас впереди, мы не приедем. Сигнальте, що ви боїтесь? Кажемо на клавиш. Це папа, дивай, хуєр. Дивай, що?
громадяни. Подійник Оксана Миколаївна та Яревського Руслан Миколаївич. Урочисту реєстрацію проводить Савченко Лідія Георгіївна. Сердечно вітаємо дорогих молодих, шановних батьків і гостей у цьому залі. Дорогі Оксано і Руслане, ви стоїте на порозі великої події – створення нової сім'ї. Ми надіємося, що ви зробили вірний вибір і відчуваєте всю повноту відповідальності за прийняте вам рішення. Ви надія і майбутнє нашого народу. І від вашої дружної буде залежати ваше життя і ваш добробут. Життя ваших батьків – сила і міць нашої держави. Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, прошу відповісти, чи готові ви, Оксана, бути вірною подругою і дружиною Руслану, доброю і турботливою матір'ю майбутнім дітям своїм? Чи готові ви, Руслане, бути захистом і підтримкою в житті Оксани, добрим і розумним батьком своїм майбутнім дітям? Приймаючи відповіді молодих, за щире бажання створити міцну і дружну сім'ю, прошу розстелити весільні рушники. Навіки друга мати і в радості, і в горі. Тож прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої сімейної вірності і єдності. Обручіться ними. Прошу вас пройти і скріпити свій сімейний союз кіпцями. Державним актом України стверджується взаємний вияв волі громадян Олійник Оксани Миколаївни та Яревського Руслана Миколаївича на спільне подружнє життя. Стверджується ваш взаємний вияв волі
носити спільне прізвище Яресько. Віднині ви подружжя, засновники нової родини і продовжувачі роду свого. В ім'я блага держави, особистого щастя і безсмертя нашому народу. Як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний державою. Живіть дружно і веселі сонячні дні, і хвилини розпачу зустрічайте разом. Бо тільки спільними зусиллями ви зможете подолати всі життєві перешкоди. І нехай ніколи у вашому сімейному вогнищі не згасне вогонь довіри, вірності і любові. Хай повниться ваша оселя щедрістю, добротою і дзвінкими дитячими голосами. Сердечно вітаю вас з народженням вашої сім'ї, бажаю вам долі славної і життя великого. Цієї хвилини для вас все стає спільним, радість, праця, мрії. Тож привітайте цю урочисту для вас хвилину одне одного як подруги. І віра, і вірність із світом любові. Хай щедрі лалеки з далеких країв приносять вам дочок, дарують синів, щоб вашому роду від роду до роду на щастя і добро не було переводу. Прийміть вашу першу сімейну реліквію, це весільний рушник, на якому ви щойно поєднали свою долю. Бережіть його, і нехай вам його розстелять ваші діти і онуки в день вашого срібного і золотого світу. Сьогодні у вас щасливий і радісний день. Вас прийшли привітати ваші рідні, друзі, знайомі. А серед них самі дорогі для вас люди – це ваші батьки. Будьте завжди міцною підтримкою своїм батькам. Спасибі батькам нашим, ще видарам світло, життя і красу землі. Дорогі батьки, дорогі бабусі, ось уже і виросли ваші діти. Але стоячи на стежину самостійного життя, вони завжди будуть пам'ятати тепло батьківської домівки. Шановні батьки, ми шановні бабусі, за ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за радосні ночі над дитячими колисками і мудрі батьківські слова, те, що виростили, виховали хороших і славних дітей, сердечно вам дякую. Нових років життя вам і міцного вам усім здоров'я. А ви, молоді, підійдіть до своїх батьків, до бабусі, вклоніться їм низенько, тепло, ласку. Те, що на вас виростили, виховали. А сьогодні благословляють на щасливе, подружне життя. Дякую за перегляд!
чоловіка жити в місті, любити друг друга, шанувати. Любіть, шануйте, уважайте. Часу у вас починається подружнє життя. Ви сьогодні, в присутності всіх нас, свідки вашого свята, зобов'язалися кохати, поважати одне одного і йти життям шляхом завжди разом. Пам'ятайте, щастя потрібно берегти. Нічого в світі немає, що належить двом. Світ людського кохання. Хай завжди у вас на столі буде хліб, символ добра і достатку. А в домі мир і згода. В добрий час, на довгий вік, на щастя вам, все вам добре. Thank you.
не молодий. Александра, поздравляю вас. Желаю всего наилучшего в жизни. Самое главное, чтобы вы друг друга уважали, любили, ценили, батьков не забывали своих. Ты со своей стороны, нас со своей стороны, чтобы вы были счастливы. А батьки ваши, чтобы только гордились вам, чтобы счастлив и благополучие было. Что, хай проходят туда? Да? Проходите туда. Положено так, значит все. Мать, девочка, я сын, мать. Ты на девочка, а не на мальчика. Да, я тоже твоя. Чтоб діти були, и счастье було. Після дівчинка не робить, нас скоро. Все, приїжджали. Шуля, ну там рівочку. Ну що, тут і розкладаємо, це так от там наші шофери. Так, там ще шофери. Давайте у тебе діти. Пішли отуди до машин, пішли. Ну прийшли, давайте. Та тут було би лучше. Ви відро. Відра нема. Написано, да, нема. Так, пішли туди до машин. Там і того не встає. Пішли. Ми пішли до машини. Це діло треба замочити. Ви дивіться друг за другом, а ну вас. Ну, правильно, так. Сережа, зараз обійдеш. Вона спиленою, так? А що, бокальчика нема? Ні, я сюди положу. Іди сюди. Дівчата, нема біч? Дали нам. Сережа, іди сюди. Треба, щоб вони били. Я шампанське як пить. То хай судиться там вона сама. Іди сюди. Ну, на тим таким ти. Іди сюди. Така сорока, так пальці. Ні, отак. Положено так, значит, не вступаю. Так, кто следующий? Бегом подходит. А ну, Оксанка, йди ж розбий. О, молодець. Хоч зліва, хоч справа, все одно розбий. То така. Ти так усили? Все, збирайся. Тепер про машини полосили. Тричі. Квадрат! Что, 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 Браво! А що, молодець? Молодому біт! Щоб носилося так... Дуже шутець!
что красиво, ты не просил насчет. Ну, в общем, ты сам знаешь. Ну, в общем, ты сам знаешь. Кто не увидел сейчас, как я прошу одинока? Я не хочу, чтобы знали друзья, как мне сегодня не сладко. Все хорошо быть должно у меня, я ведь девчонка в порядке. На радость батькам були, на благополучие. Щоб дітями радувались, і ті з тієї сторони поїздили. Як моя дитина. Завели, одв'язу, хай сідаю. Я не знаю, як сидіти. Хай були щасливі та радості. Що маю робити? Ну, а... Що маю діяти? Ти ж хазяй, так? Ні, ні. Так лева сторона, что там молодые люди. Я сразу, ребята, вас открою, мы должны быстренько
Быстренько начать, что молодых вырядить. Да, а потом будет до утра будем гулять. Такая моя задача. Да, вы мешаете, ну, вернее, до захода солнца. Дорогие друзья, добрый час. Подали одного двух руки. Руслане Оксана. Вас пришли привітати люди близькі, знайомі, родичі і батьки. Сторона краще, ліва чи права? Співає. Молодіжчі, подмолодівші. Є така пісня. Про ліву сторону, мальчики, налили чи ні, ребята? Налили чи ні? Ну що вас просить, що вам ухаже за вами? Веселіє, мальчики, будь ласка. Є така пісня, знаєте, свадібна. Святі бояри, дружки і світилки, за здоров'я молодих вип'ємо! Товариш, ви, наверное, ще не снідали, наверное. Так, ще раз подготовчені, значить, момент. Свадібні бокали. Що там тамадуєш? А ну, веселіє бігом. О, молодий молодець, молода теж. За молодим. Умніця, молодець. Дай Боже вам. Так, приємно вам апетиту. Дайте, пожалуйста, у вас сьогоднішнє дня. Желаю вам щастя, здоров'я, щоб ви жили, друг друга любили і нас не забували. Правильно. Щоб друг друга, я перебув переводчиком німецьким, друг друга любили і батьки не забували, правильно? Так. Почаще Руслан Ніжтина їде на вирод, щоб тут торгу взяти і так далі. Так, як мати вип'є, так вип'є і гості, а ну, як мати п'є. Почала мати, батько потім буде казати. О, мати молодець, сказала не п'ю. За здоров'я молодих, правильно, так, друзі мої, дай Боже молодим щастя, здоров'я, за слова матері сказані в адресу молодих. Молодіж, щоб ми були веселі, танцювали і мене піддержали, так. А ми з вами будемо зараз ще до утра. Мікальце, молодими, молодьо, що? Не Горько, ні? Горько! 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 Поздравляем. Щастя, здоров'я, щоб ви були щасливі, розуміли в нас із матір'ю. Ну я не знаю, що вам сказати. Тому що я дуже щасливий, що ви веселі. Так, поглабали батькові. Товариші, діти, рветься до мікрофона. Зараз візьмете чарку, діду, візьми чарку, чарку. Дайте їм чарку, дайте чарку. Чарку, люблю. Ні, я потім. Потім будь, хорошо. Зараз, діти. Держи і чарку. Критика. Тільки бабка дає. Ну що, Іваля? Ну так, давай, випьємо. Не раз. Можна сидіти? Я. Так, браття, сестри, я благословляю внучку і внука. І бажаю їм силу, волю, щастя й долю. Даю їм усе на світі і бажаю, щоб Господь їх благословив, щоб були вони сильні, мужественні. Любили друг друга, шанували друг друга, батька і матір почитали, і дідуся, і бабусю не забували. Будьте здорові, діти мої, хороші живіть, і щоб у вас все плем'я було, і любили отнині до віка дідуся, і бабусю, і маму, і тата.
не забувайте нікого і братів, і сестри, усіх любіть, близьких і дальніх. І любіть Господа, не забувайте, Господь це сильний, всемогучий, Він дає нам силу, волю, щастя і долю на столі, і в животі скрізь у нас, Господь. І давайте так. На, оцю чашку, вона мені місце. Треба ж було випити, а потім далі. Господи, благослови. Ну, бажаю вам, дітки, всього найкращого. І всім братям і сестрам отут сидячим. Господи, Ісусе Христине Боже, раді причисти Твої матері, преподобних боносних отців наших і всіх святих. Помілуй і спаси, Господи, оцей стіл і той, і діток моїх внучат, і оці вже ж маленьких внучаток. Спаси, Господи, помілуй по велиці Твоїй милості, по множеству щедро. Очисть беззаконня наше, найпаче омить. Спаси, Господи, дай всім братям, сестрам много літа. Ну, братям і всім, і Господи, благослови моїх внучок, і пошли, Господи, многое лето. Давайте заспіваємо. Многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето. Многое лето, многое лето, многое лето. На словах сказані дідом від Бога, рік не вибидувати. Бо дим щастя, здоров'я, вітря, дідусі. Руслане Оксана, поздравляю вас. Руслане Оксана, поздравляю вас. З цим великим днем. І бажаю вам великого людського щастя. Бажаю вам великого людського щастя, переводчик. Бажаю вам дочку і сина. Бажаю дочку і сина, не перебувайте. Мої третього. І щоб ми ще зібралися на ваше срібне і золоте весілля. І щоб зібралися всі разом на срібне золоте весілля. Правильно чи ні? І що? Света, що? І все? Так, хвалі. Ігор! Так, молоді люди, подняли, що ви такі дикі? Ой, я вибачу. Щастя, здоров'я. Щоб батько тільки радувався, молодий. Так, батько, та батько радується. Два поберемо. Щастя, радості, два получили. Берем, ребята, берем. Хто що берем? Ну берем, ну хватить ім'ять. Берем я тут у стаканчики. Так. Спасибо, що приймаєте мене. Юмор і да, так. Значить, зараз поспіваємо чи потанцювати трошки. Поняв, я підготовлю апарат. А ви поки ще через 10 минут виходите. Так, і тільки на співаємо. А куди виходите? Так, не за вулицю зараз. В огороду станцювати. Сплаті ось принесіть, бо плаче. Друзі мої, зараз танець для молодих буде, так? Ні, все, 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 правий все, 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 все
знаменитого Глинка оперу Славни Мила, то был Витяк. Где твой Сережа? Где Сережа? Где Сережа? Где твой старший боярин? Где твой старший боярин? Где твой старший боярин, товарищи? Управник нету сюда. Береги, товарищи. А ну что? А ну что? А ну тыкай! Тыкай! Вот это вымайте в духе! Кто украл, хай выйдет! Иди, сюда! Точно, точно! Товарищи, давайте скинемся на ту гля! Руслану за вставами, давай скинемся, сюда! Старший боярин договоряйся быстрее, народу же требує! Народ требує! Давай, давай, давай! Друзья, мы давайте торгуемся быстрее, начинаем учебный процесс, пошел, давайте быстрее туфля отправите. Ну я плачу, вот дайте туфля. Ну. Твага, Твага, Мишка, ну Одну руку, я сказав, я сам найду. На, тебе, скажи так. Хай, хай. О, я знаю. Все, наша невеста обута. Все, будеш стоять всередині. Правильно, Руслан, хай стоїть усередині, щоб не сідала. Ну, ти ладно. Друзі мої, субутильники, віддайте, будь ласка, праві і леві тут. Стоїть для молодих. Начинаю с этого. Ай, не мешай тебе! Помогаем! Люхой уходит жалкий лист упал на мокрое стекло. Ни о чем тебе уже никто не спросит. Не волнуйся, что ступило, то прошло. Соскучилось. Совсем еще недавно называл тебя любимою своей, а сегодня, как во сне, чужом и странном, я стою один другу твои за все. Чужая свадьба, случайный взгляд, распахнутая дверь. Руслан, дивися, молодой крива! Чужая свадьба! Ну вот и все, ты замужем теперь, все танцуют теперь! Молодежь пошла, молодежь пошла! Танцевать! Аля пошла, молодежь! Отсюда!
когда-то смелым я казался. Но пожелали подойти тебя не смог. Все прошли, а на траве лежать остался. Из букета свадьбы выпавший цветок. Танцует страх и разделенность моя сменилась болью. И вино от этой боли не спасет. Все для всех на этом праздничном застолье. Господи, за что же это все? Чужая свадьба, чужая свадьба. Чужая свадьба, чужая свадьба. Ну вот и все, ты замужем тебе. Земляки, любите живить. Говорят, что это все когда-то было. Говорят, любимой больше не зови. Дай вам Бог, чтоб ты его всегда любила. Если вышла, то же замуж по любви. Крики горько разливались по бокалам. Навсегда оставшись в памяти моей. Ты прощала и всегда со мной прощалась. Провожая долгим взглядом до дверей. Чужая свадьба, чужая свадьба. Случайный взгляд. Распахнутая дверь. Чужая свадьба, чужая свадьба. Ну вот и все, ты замужем теперь. Чужая свадьба, чужая свадьба. Случайный взгляд. Распахнутая дверь. Чужая свадьба, чужая свадьба. Ну вот и все, ты замужем теперь. Поклопали молодым! Поклопали молодым! А вы можете ждать? Ну давай, Гриси. Так, она будет учить, идет. Ну, мене стакану Так выпивай, пожалуйста. Пока корова укроет. Тихо! Верні гості чили! А не перестань! Шановні друзі, дозвольте мені від нашого дружнього общества поздоровити наших сьогодні молодих Оксану і Руслана, побажати їм міцного здоров'я, сімейного благополуччя і довгих, і ще раз довгих років сімейного спільного життя. Купочку їм діточок, і щоб вони дожили до того часу, поки дождуть своїх внучат і внучат поженять. І тоді не гинуть, коли дідусь і бабуся, а так як ми оце зробили дідусь. Пану Кривале, не було президента в когось, не дали. Хтось не дав президента, Коля. Так, взяли, будь ласка, свої ліві, праві апарати.
хай ця прекрасна жінка хай сяде, дайте їй там тарілку і біде не шагала. Я не знаю. А в городі бачите, що ви ловиться. Тетя Валя, ти складіть дітей дома, я з вами що ви поправили. Ви складіть дітей дома. Спасибі люди, що прийшли, спасибі, що чули. Після завтра підете, я це тебе не кажу. Після завтра. Тетя Валя, ви покладіть до дубинську і йдіть. Давайте будемо веселитися. Я вам вже дуже. Тут комплімент говорить, тільки хороші, приємні. Приємні були веселі. Я казала, вот так такие ненормальные, вам забалакали. Махать ей все равно, если вы не платите гроши, тогда я балакаю. Я прошу на поле бокалы, не кончайте, там не наломайте ничего. Что, Дигера? Василий, что? Так, попрошу наполнити ваші рюмочки, не бокали, рюмочки, там, рюмочки, буквально 20 грам. Чоловік саме вокаліст, кончив музикальну школу, зараз тихонько буде говорити, ви те саме, ви не мішайте. Так, знімає, Сережа, давай. Молодець старі, не ніколи вона вращається, треба встати, встав, привикайте к культурі. Я їх учу, так, я вчитель, так. Так, все, внимание, 2 секунди, Сережа, починай. Я желаю молодцям самим найкращим цьому дню, желаю щастя, здоров'я, щоб вони... Ще зустріли срібну і золоту весілля. Молодець! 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 Сережа, молодець! Сережа! Сережа, будь стежи форму, Сережа, так ще бояємо. Ще будеш стиліще, щоб не було стиль. Вітелям горько! Так! Горько! Давай, гомоні, що я дарую? Батько, біло, чи що? Дарую з батька і мати. Розкрийте, пожалуйста. Дарую. А мати що дарують золото? Мати дарують золото і золото! А то перевай, на мені цьому. Дайте мільйон ще поможе, 2 мільйони ще поможе. Крещені батьки! Крещені! А, бабушка і дедушка! Бабушка і дедушка!
Петрушка! А де баб? А я! Що ти паразит? Що я зроблю ваш дорогий? Який ти паразит? Я щас прийду в дорогу. Иду! Привет! Тихо, тихо! Тихо! Братья и сестры и все православные христиане, помнить раз навсегда. Поминайте Господа нашего Иисуса Христа, Сына Божия. Любите, шануйте и понимайте, что Он есть истинный Бог наш. И пречиста Его Матери, преподобна Богоносна наша Мати, Мария. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Об'єднай нас супротивні дари. Сохрани, Господи, Христом наше жительство. Господи, Ісусе Христе, Сине раді пречисти Твоєї Матері, преподобни Богоносних отців наших і всіх святих. Помилуй, повеліться Твоїй милості, по множеству щедро. Господи, очисть гріхи наші і все беззаконня наші. Прости всякі гріхи, вольні і неволі. Тебе славу силаю, собезначальним отцом пресвятим, благословлячим Духом Христом. Мама Бо, сохрани їх під кровом Твоєю і прости всяке своє рішення їм, вольні і неволі. Тебе славу силаю, собезначальним отцом пресвятим, благословлячим Духом Христом. Мама Бо, сохрани його дні до віку, щоб прожили вік мирний і благополучний, хорошим состоянні. Дай Бога силу, волю, щастя й долю моїм діткам і внучанкам. Прости, Господи, які в їх гріхи були невольні і невольні. Мама Бо, сохрани їм і спаси от нині до віка. І дай Бога силу, волю, щастя й долю внучанкам. Спаси, Господи. Спасибо вам, так. Дай буде хорошо. Хрещені дарую, дарую хрещені, дайте хрещена дарує тисячу, за чоловіка і за тисячу, за чоловіка і за себе, що дарує тим об'являю, об'являю все, не скривай, що дарує тим, так і п'ють за чоловіка, і їдять, тисячу руськими, руськими, не скривай, хрещені. Десь у нашого молодого і молодої є хрещений батько і хрещена мати. Не нахайся, добре, сина, я почесно, я просто, музика. Бог дарує будьом, хоче, щоб нас не хоче. Бажаю вам цього найбільше. Мала будьомка, ну кидайте. Чого ви висупуєте? Ідіть, ще одна хліб забирайте. А ти об'являю все, не скривай. Баба, що там? Об'являйте, друга сума, дайте моє. Діти, життя прожити, не поле перейти. Так легкого вам і удачного шляху. Будьте щасливі. Я раді, хто не дарує кровать, щоб молодого телефону. Те, що я думаю. Життя прожити, не поле перейти. Машину! Та то зараз зомби! Хто є банкою вартів? І що ти з тими іванями? А дай сюди касу! А ну діти, ну діти! Дай сюди касу, я пускай не чую! Вони вже знають! Лена, Лена! А ну що маєш? Батюхани! Воно буде на тебе! Мама зараз! Мама зараз!
Мільйон грошей, щоб ви не ходили босі. І з того лоб, щоб не ходили, не їбав чужих жінки. Дай Боже вам щастя. А на старість притупі. Пийте, я даю закусювати. Випийте. Ти ж моя рідна. Не давай, не давай. Я не їбала, що поїздки не від мене. Вже йдіть. Десь у нашого молодого і молодого тітка рідна і дядько. Як його звати там? Володя і Надя. Та що ви це, блядь? Давай. Бажаємо вам. Я вже бажала, ще раз бажаю. Саме головне, щоб понімали одне одне. На дядьку, на. Я люблю тебя.
наші брати дулі. І я дарую десятку, щоб були бороді три троянки, щоб давала своя лета й рашка. А молодому руку, щоб стояли як дух. Молодець! Я тися лікоті, тільки я болю, закриваю глаза. Белою тобою, белою тобою, ти моя любимая, любита. Без закінчення, то є сили. Я буду, я буду, я буду.
Кислорода самого он вытекает.
Щось ти, голубчику, треба тебе не оставляти там було. Витікає чисто. Щось ти не так і балакаєш, що я балакав. Нахиляйся, щоб ми всі. Сіди, сіди, сіди. Помаленьку, помаленьку. А тепер пила, як хліб у руках. Як хоч. Отдай хліб боярину, він сам переносить Оксану. Я говорю, що це не стоїть. Тю, тю. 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 Перенос, перенос, Оксано, перенос. Та ми вам дороги. Кланяйтеся, кланяйтеся. А тепер до мене повертайтеся, кланяйтеся. На всі чотири спортайтеся. Отак, на три рази. Сиди на здраві туди. І тоді повернеться. Отуди повертайтеся, кланяйтеся. Три рази. Три рази тут. Я буду я без кінця кланятися вже, я без бати. Тепер перейдуться там. Той туди, а той туди. Три рази. Ну не надо. На тепер 105%. Переступи вже. Ти що ти не пам'ятаєш? А, окей, ти що? Все хорошо. Хто я? Пенсію кафера. Ви з Міхівим, а мене прийміть як зарідну дитину. Та как у тебя? Наверное, на России. Рио!
Внимание, кончили разговоры. Гости! Так, тишина. Спасибо, что пришли поздравить наших детей и с днем свадьбы. Вот давайте побажаем им доброго здоровья, довгих років супружеского життя. Мама, дайди, что они не друга, как сегодня. Маша, рюмочку, а то и на кино попадешь. До золотого весілля. До тебя. Давайте піднімаємо бокали і п'ємо. Дай Боже молодим щастя і гірко. Так я ж уже пив. Чо? Старі, щоб любили. Чо? І все, так як вони люблять. Миша, все, все хорошо. Это все хорошо. А вы попадете в Идет огонь! Ура, поехали!
боюся. Яночка цыганка продает баранки и цыганка. Вот синихамка, заводи не хватит, так у Николай. Не хватает маме купить каблуками, если ты не хочешь, будешь ты кал. Ах, цыганка, Яночка, Яночка, продаешь ты котлеты бараночки. Ах, цыганка, цыганочка, Яночка, но не слышать твою каблучка. Спасибо, родные, да, спасибо, извините. Мало, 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 мало. Товарищи, что я? Развивается жизнь. Не, ну хороший. Товарищи, быстрее для души хочешь.